До нашої кампанії приєдналися різні велосипедні організації в Європі, які організували локальні збори у себе в містах. І найчастіше велосипеди донатять як звичайні люди. Ці місцеві організації, вони збирають ці велосипеди, і ми організовуємо їх доставку з Європи в Україну. В деокупованих територіях фактично велосипед – це єдина транспортна опція. Підвищені не тільки мобільність, а насправді шанси на виживання в цих регіонах.